1 вересня діти повинні піти в школу. Два роки ковіду, півроку війни, і ми не маємо права втрачати час для наших дітей. Майже 80% шкіл в місті Житомирі будуть готові до 1 вересня по укриттям для безпечного перебування там дітей. Депутатський корпус виділив кошти на сесії на облаштування цих приміщень. Величезна подяка ЮНІСЕФ за допомогою по облаштуванню і ремонту. Всього в нас сумарно 12 тисяч квадратних метрів приміщень під бомбосховище і укриття. Ми розуміємо, що площа цих укриттів в різних школах різна. Деякі школи будуть навчатися в одну зміну, деякі ж, якщо буде потреба, по кількості місць будуть навчатися у дві зміни. Всі міста проводять опитування батьків, який відсоток батьків готові відправити дітей до школи. В Житомирі цей відсоток складає на сьогодні 30%. Укриття ми намагаємося зробити додатково системи вентиляції, всі будуть повністю обладнані Wi-Fi. Задача стоїть, щоб в кожному укритті стояв і телевізор, і в деяких навіть тенісні столи, для того, щоб перебування дітей під час тривоги трошки ми могли відволікти від всіх цих проблем і зробити перебування навіть в цих укриттях для дітей більш спокійнішим. Ми ще прораховуємо додатково це в якості експерименту і зрозуміло, що до тільки закінчення воєнного стану зробити групи продовження дня, щоб батьки в такий важкий час могли працювати, не відволікатися, діти були під наглядом і нагодовані. Наявність груп продовження дня буде ще залежати від навантаження на школу, від того, скільки дітей підуть у школу і буде чи не буде там друга зміна. В минулому році у нас було більше 3,5 тисяч дітей, які пішли в перший клас. В цьому році в два рази менше. Зробимо все для того, щоб перебування наших дітей, навчання в режимі офлайн було безпечним і батьки не хвилювалися. Ми не будемо нікого заставляти, але ми показуємо батькам обов'язково укритті, які ми робимо в тих школах. Батьківські комітети приймають активну участь. Хочу за це їм подякувати в підготовці шкіл до навчального року. Тільки самі батьки приймають рішення, як дитина буде ходити 1 вересня. Житомир готовий забезпечити будь-яку форму навчального процесу.